На кордоні між Україною і Молдовою відкрили оновлений пункт пропуску паланками, який удобний. Про його відновлення чільники двох держав домовилися 2 роки тому. І от нині у врочистостях взяли участь український президент і молдовський прем'єр-міністр. Подробиці готова розказати нам кореспондентка «П'ятого» Ольга Дунська. Вона відстежила перебіг відкриття цього врочистого, готова з нами поділитися. А мої вітання, Олю, отже, запрацював цей пункт пропуску чи ще ні? Вітаю, Катю. Можу вже відзвітувати, що буквально щойно розпочали пропускати перші автівки. Люди у захваті, адже якщо раніше вони мали витратити десь півгодини, стоячи у черзі, зараз це займає лише 2. Ну, про все по порядку. Спершу зазначу, що територія займає взагалі 2,6 гектари. На ній розташована триповерхову будівлю, в якій є 30 офісів. Це для співробітників як українських прикордонників, так і для молдовських. Зокрема, також тут розробили аж 10 смуг, по 5 у кожному напрямку. Дві з них пропускатимуть легкові автівки, ще 2 автівки-вантажівки та ще одна розрахована на пасажирський транспорт. Таким чином хочуть зменшити черги. Прошу пряму мову. На одного громадянина, який перетинає кордон, до 2 хвилин дається на його перевірку по всім базам даних. Відповідно, для прикладу, якщо це буде громадянин України або громадянин Республіки Молдова, вони не проходять біометричний контроль, і це вже буде менше часу для них. Ну, секунд, напевно, 15-20 буде для перетину кордону. А для автомобіля десь до 5 хвилин, якщо в автомобілі 4 пасажири. Зазначу, що загальний бюджет проєкту склав 6 мільйонів євро, 4,5 надала, інвестували Європейський Союз, а ще решту додав уряд Молдови. Прошу пряму мову. Цей проект – приклад того, як ефективно використовувати гроші ЄС. Нам вдалося тут розбудувати сучасну євроінфраструктуру, і цей проект наближає нас до Європи. Це ефективно інвестовані гроші. Це дасть можливість удвічі пришвидшити проїзд кордону. Будемо завжди поряд з Україною у захисті її територіальної цілісності та суверенітету. Зазначу, раніше тут розташовувався також пункт пропуску, проте він був лише на 2 смуги загалом, тобто по одній у кожному напрямку. Проте, окрім пришвидшення пункту пропуску, головна перевага цього пункту пропуску, як зазначив президент України, це те, що бази стали єдиними. Це спільні зусилля щодо контролю за територією. Прошу пряму мову. Це не просто вводиться в експлуатацію спільний пункт пропуску. Це не просто скорочується, як сказав пан прем'єр-міністр, час на перетин кордону дружби між Україною і Молдовою. Одна перевірка паспортів замість 2, один спільний митний догляд, одна спільна база, і для простих людей це є елементи захисту їх прав, захисту їх свобод, захисту безпеки, і одночасно це є надзвичайно ефективний захід для боротьби з контрабандою і з корупцією. В свою чергу додам, що президент зазначив, що на черзі відновлення чекає також пункт пропуску у Кочургані. Студія.